Доброго вечора. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Про стан бомбосховища, де зимують без Хатченки, далі у випуску. 262 засуджених без позбавлення волі знаходяться на обліку у центрі пробації. У Миколаєві стартував футбольний турнір серед військовослужбовців. Тимчасовий пункт обігріву для безхатченків відремонтований та готовий до відкриття у разі різкого зниження температури. Як виглядає бомбосховище, в якому щозими гріються безпритульні, бачили кореспонденти Суспільного. Зараз пункт обігріву за адресою проспект Миру 2 не функціонує. Відкриється він, коли середня добова температура сягне мінус 10 градусів. Бомбосховище, яке знаходиться біля ринку «Колос», використовують як пункт обігріву безпритульних понад 10 років. Дерев'яні двоповерхові ліжка, побілені стіни, туалет та умивальник. В день нашого приїзду тут прибирали сміття після ремонту. В цілому приміщення готове до прийому людей, говорить начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Олександр Герасіменя. На період аномально низьких температур, тобто від мінус 10 та нижче, розпорядження міського голови передбачено відкриття цієї захисної споруди для пункту обігріву та ночівлі бездомних громадян. Функціонально ця захисна споруда призначена для укриття населення. Тобто ми даємо можливість на зимній період людям сховатися від морозу. На сайті управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради у матеріалах публічного представлення інформації про виконання міського бюджету міста Миколаєва за 2018 рік йдеться. На поточний ремонт двох захисних споруд за адресою проспект Миру 2А та 8 повздовження 2 та оплату за спожиту електроенергію пунктом обігріву та ночівлі бездомних громадян витрачено 213 тисяч 508 гривень. Плюс 40 тисяч гривень – ремонт фільтру вентиляційного обладнання. Після того, як наші клієнти покинули це приміщення весною 2019 року, було вивезено два КАМАЗа залишків їхніх речей і проведені ремонтні роботи в приміщенні. Тобто було побелено, була проведена ревізія фільтровентиляційного обладнання та водопостачання. На сьогоднішній день пункт ремонтної роботи завершений. Зараз ми завершуємо проведення регламентних робіт на фільтровентиляційному обладнанні, в зв'язку з тим, що там сировато і обладнання потребує постійної уваги до себе. Голова громадської організації «Чисті серця» Анастасія Звягінцева говорить, вперше зайшла до пункту обігріву на Миру 2А рік тому. Організація опікується безпритульними громадянами. М'яко кажучи, я була не те, що шокована, в мене просто бракувало слів. Знаходження там більше 10 хвилин ускладнювалося фізично. Грибок, який є, він постійно проявляється. Безпритульні жартуючи кажуть, що в цьому стані туберкульоз не розвивається. Жінки та чоловіки просто лежать на дерев'яних, збитих нарах. Люди, які з гангреною, також там знаходяться. Анастасія Звягінцева говорить, в такому приміщенні не можуть знаходитись люди. Ми усіляко ставили собі на меті його закрити, або щоб управління цивільного захисту, на балансі якого знаходиться це приміщення, привело його до санітарних норм. Хоча б з тим кошторисом, який було виділено на ремонт цього приміщення протягом 5 років. Регіональний координатор взаємодії з громадськістю уповноваженого Верховної Ради України з питань прав людини у Миколаївській області Вадим Жепало також відвідував пункт обігріву. Туди зайти я нікому не раджу, тому що той, хто туди зайшов, звідти вже здоровою людиною не вийде. Тому що умови, які там створені, це якраз розсадник туберкульозу, різних захворювань і вірусних, і будь-яких інших, які потім йдуть на вулиці міста. Цього року пункт обігріву відкриють для тих, кого з різних причин не зможуть прийняти в центри реінтеграції на вулиці Круговій, 47 та у Великій Коренисі, говорить директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко. Мира 2А прийнято рішення, є розпорядження ж міського голови. І Мира 2А буде відкрита згідно розпорядження при середньодобовій температурі мінус 10 градусів. Тому це ми залишили як такий... Якщо буде різке похолодання,
то можливо. Міра 2, вони не здають ніякі аналізи. Тому там є з туберкульозом, і з відкритою формою, да, і з іншими хворобами. Тому це створює небезпеку для нашого міста. Я так думаю, що ну, хотілося б, щоб ми не використовували міра 2А. Регіональний координатор взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з питань прав людини у Миколаївській області Вадим Жепало сказав, після закінчення ремонтних робіт та до відкриття пункту обігріву перевірять, в якому санітарному стані знаходиться приміщення. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Протягом року в Інгульському районному відділі філії держустанови «Центр пробації» зареєстрували на обліку 262 засуджених без позбавлення волі. З них четверо вчинили новий злочин. Яким чином в центрі пробації сприяють зниженню рецидиву? Далі у матеріалі. Це 31-літній Артур Черепанов. Чоловік засуджений 9 разів. З них 2 рази відбував покарання в колоніях. Першу судимість отримав ще до повноліття. Притягувався за крадіжки та шахрайство. Було дуже тяжке у мене дитинство. У мене було дуже важке дитинство. У ранньому віці я почав вживати наркотики, дуже важкі. Я був повністю зруйнованою людиною. Я був людиною, яка вже не має ніякої надії в житті. Я розумів, що йду на дно, або буду сидіти у в'язниці, або вмру від наркотиків. Зараз Артур має умовний термін, який спливає восени 2020-го. Відмічається в центрі пробації до 12 разів на квартал. Я ще застав працівників, які зараз вже тут не працюють. Тут раніше було все інакше. Я приходив, ставив галочку, і ніхто не питав нічого. Інспектор не цікавився твоїм життям. Не те, щоб йому було байдуже, але в нього було таких багато. Була текучка. Зараз, коли я приходжу відмічатись, я бачу, що все якось інакше. Інспектор спілкується, посміхається, цікавиться. Тут питають, чи немає проблем у сім'ї. Якщо потрібна допомога з працевлаштуванням, допомагають. Коли мені треба було зробити документи, мені допомогли. Видно, що рівень змінився. Відділ пробації співпрацює з такими організаціями, як Миколаївський міський центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, центр зайнятості, центр реінтеграції бездомних громадян, Миколаївський міський благодійний фонд «Вихід», громадська організація «Пенсіонерна ініціатива» та іншими. На цей час у відділі немає психолога, але долучаються інші організації. Також я вже говорив, що ми співпрацюємо з центром зайнятості, ми туди направляємо осіб, у яких є складності з працевлаштуванням. Артур Черепанов говорить, зі згубною звичкою покінчено. Вже 3 роки чоловік не вживає наркотики, не палить. Аби стати прикладом для інших засуджених, після закінчення терміну покарання в центрі пробації, Артур планує стати волонтером установи. Така була поговорка, що чоловік може... Кажуть, що людина може бути в стані пекла і на небесах. Це дійсно так. І мені є з чим порівняти. Сьогодні я живу нормальним, звичним життям. Я ходжу на роботу, в мене є дівчина, в мене є цінності. Я вже розумію, що для того, щоб купити одяг, мені не треба піти і вкрасти гроші. Мені треба їх заробити, піти в магазин і витратити. Я повністю адаптувався до нормального життя. Катерина Максименко, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаїві стартував футбольний турнір з футзалу серед десантно-штурмових бригад Збройних сил України. Протягом 2 днів військові з різних регіонів країни визначатимуть найсильнішу команду. Шикування, гімн, настанову від командування. В спортивній залі 6 команд. Це 25-та повітряно-десантна, 79-та, 80-та, 81-та, 95-та десантно-штурмові бригади та 199-й навчальний центр. Ми вважаємо, що такі чемпіонати дуже важливі, тому що це є не лише спортивна напружена боротьба, але й реабілітація для тих військовослужбовців, які є учасниками бойових дій, які показують свої прямі професійні здібності десь там на полі бою, а сьогодні вони показують свою вміння грати в команді, активно відпочивати. Тобто це теж є дуже важливо для нас. Цьогорічний турнір влаштували у Миколаєві. Така традиція – грати на полі минулорічного переможця. Про команду господарів майданчику розповідає її капітан Дмитро Боровський. Наша команда вже протягом 7 років виступає. Коли почались події на Сході, то менше стали. Тренуємося постійно. 4 рази поспіль ставали чемпіонами десантно-штурмових військ. Хочемо підтвердити цей статус цьогоріч.
Футбол – це наше все. Ми його любимо і намагаємося їм займатися. Четверо на полі, один на воротах. Два тайми по 20 хвилин. Відкрили турнір команди 79-ї та 95-ї бригад. 27-річний гравець команди 95-ї бригади Андрій Слободянюк почав здобувати бойовий досвід у 2014 році в лавах Збройних сил. Несе службу з 2010-го. Тут гра, це понятно, ми тут суперники, а там ми одне за одним. Ми робимо одну справу і треба там довіряти один одному, саме головне, надіятися на товариша, немає різниці, що він чи з 95-ї, чи 79-ї. Якщо ми вже там в місті, значить ми в місті, як одне ціле, як кулак. От, з кулака убрати один палець, вже все, не так, як треба, так само і там. А на футболі, так, да, ми суперники, туди-сюди. Два тайми суперники, потім неважливо, хто виграв, хто побідив. Ну, понятно, хто програв, то трошки, звісно, буде недовольний, але все одно обнялись, руки пожали і все. Вирішальні матчі відбудуться завтра, 4 грудня, у спортивній залі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Бажаю вам гарного вечора.